Спортивне виховання – пріоритетний напрям, який дозволить виховати здорове і сильне майбутнє країни. В цьому переконані організатори турніру, який вчергове проходить у Великому Бичкові. В здоровому тілі здоровий дух. Лише фізично здорове населення та морально може оберегти свою державу. Всесвітньо відомий футболіст привітав усіх учасників турніру та побажав командам перемоги та успіхів у подальшій спортивній кар'єрі. Багато працювати над собою, мати бажання велике. Коли буває навіть важко, треба це пересилювати і тільки йти вперед і добиватися тих цілей, які кожна людина перед собою ставить. Це саме основне таке, на що я можу так твердо заявити і сказати, тому що я сам проходив через це все. Тут починалося моє футбольне життя в цьому Великому Бичкові, на цьому стадіоні. Спорт – найкращий спосіб побороти поганий вплив вулиці і направити дітей в правильне русло. Наша мета – це дійсно в такому ранньому віці, коли вже діти, вони зараз школу, щоб вони знали, закінчувати школу, бо щоб вони знали вже, чим їм займатися в житті, як, яку професію. Але діти, знаєте, вони мріють чому, але мало хто на сьогоднішній день допомагає дітям, ну, здійснити цю мрію. І тому наша місія, особисто наша організація, це допомогти цим діточкам, щоб вони дійсно знайшли своє, ну, як то сказати, місто під сонцем. Привітав учасників турніру народний депутат України Василь Петьовка. Шановні учасники змагань, шановні присутні, дозвольте передати найщиріші вітання від народного депутата України Петьовки Василя Васильовича і побажати нашим молодим футболістам змістовної, цікавої гри, а нам, глядачам, приємного перегляду. Поділились організатори заходу і деякими планами на майбутнє. Кажуть, наступного року турнір повинен вийти на міжнародний рівень. Вже сьогодні працюють над тим, аби до Великого Бичкова завітали команди з сусідніх країн.